Нові зйомки місяця, які зроблені з борту космічного корабля Оріон місії Артеміс-2, проєкт Артеміда. Я продемонструю вам також знімки після обробки, яку я провів. Вдалося отримати цікаві і деталізовані знімки, в тому числі з зворотнього боку місяця. Ви побачите те, чого не видно з Землі. Відео в 4К якості, тож не забудьте вручну увімкнути в плеєрі YouTube максимальну якість зображення і розгортайте відео на весь екран. Ось цієї частини місяця не видно для спостерігачів з Землі, і тут багато цікавого. Кратер Вавілов – великий молодий ударний кратер, що знаходиться в екваторіальній області зворотнього боку місяця. Зображення було отримано за допомогою камерою з фокусною відстанню об'єктива 400 мм. Роздивимося детальніше території поруч з цим кратером. Зверніть увагу на загиби освітлених частин кратерів на краю місяця. Нагадує хвилі, що застигли, чи бархани. Одне з найпоширеніших питань, які я чую про плоске дно кратерів. Друзі, я вже про це кілька разів розповідав детально в кількох відео на каналі. Море Східне, також відоме як басейн Орієнталь, одне з найвражаючих геологічних утворень на місяці. Це один з наймолодших і найкраще збережених величезних ударних кратерів на місяці. Утворився внаслідок падіння астероїда і нині оточений 3 концентричними кільцями гір. Море Східне заповнене застиглою базальтовою лавою. Утворилося не раніше, ніж 3,8 мільярди років тому. Як я бачив з коментарів, багатьох турбувало питання, чому астронавти
не взяли з собою в політ телескоп, щоб роздивитись і сфотографувати для нас місяць ще ближче, щоб кожен там камінчик можна було розгледіти. Перше, це був випробувальний політ в рамках великої програми. Це була не наукова експедиція з цілями сфотографувати місяць. Головна мета – перевірити корабель «Оріон» в польоті з екіпажем на борту. Системи життєзабезпечення, навігація, безпека, а не проводити складні наукові спостереження. Друге. Космічний апарат – це обмежений простір і вага, яку можна взяти з собою. Корабель «Оріон» має дуже обмежений об'єм всередині і не таку велику вантажопідйомність. Кожен предмет на борту має бути критично необхідним. Телескоп – це додатковий вантаж, який не був пріоритетом для цієї місії. Окрім того, телескопи вже є в космосі і біля місяця. Оце найголовніше. Поцікавтесь, які були і є космічні апарати на орбіті місяця. Вони давно і детально фотографують поверхню місяця. Вони набагато потужніші за будь-який ручний телескоп, який могли б з собою взяти астронавти. Окрім того, у невагомості телескоп потребує стабілізації, точного наведення і часу на спостереження. Під час короткої місії з напруженим графіком екіпаж просто не мав ресурсу цим займатися. Коротко, телескоп не взяли, бо він не потрібен для цієї місії. Дякуємо, що хоч встигли зробити серію фотографій фотоапаратами. А це плато Аристарха. Дуже цікавий регіон на місяці. Його видно з Землі. На каналі є окреме відео про це таємниче місце. Подивіться мої зйомки. Невеликий яскравий кратер з променями навколо – це Біргіус. Довжина цих променів близько 500 кілометрів. Тож можете собі уявити масштаби. Наш супутник місяць не настільки малий, як багатьом здається. Він насправді величезний. Так, люди знову літали до місяця. Наступний політ вже буде спуск на поверхню. Цікаві факти. Артеміс-2 – перший пілотований політ до місяця за більш як 50 років. Обліт місяця відбувся 6 квітня 2026 року. Під час цього етапу астронавти віддалялись від Землі далі, ніж будь-коли раніше, перевищивши рекорд, встановлений під час місії Аполло-13. Екіпаж подолав понад 400 тисяч кілометрів від Землі, встановивши новий рекорд дальності польоту людини в космічному просторі.
Я просто в захваті від таких видів на місяць і нашу рідну землю. Це просто щось. Уявляєте, які емоції побачити це своїми очима. Як мені здається, дуже цікавий кадр. Сонячне затемнення. Космічний апарат наче сховався від сонця за місяцем. Експозиція цього фото 5 секунд при чутливості ISO 800. Тож стає видно зорі в кадрі. На цьому каналі ви знайдете дуже багато відео з моїми зйомками місяця через різні телескопи і камери, а також деталізовані супутникові зйомки. Дякую спонсорам каналу за підтримку. Підписуйтесь на нові відео, пишіть в коментарях, що цікавого побачили на цих знімках і чи полетіли б ви на місяць.